Я вам бажаю гарного настрою. Сьогодні насправді буде цікаво, тому зосередьтеся. Пані Людмилі передаю слово і починаємо. Отже, всім вітання. Сьогодні ми з вами будемо ще раз пробувати подолати стрес трошечки в інший спосіб, ніж минулого разу. Тобто це також нейрографіка, також буде щось минулого разу, просто наша методика буде сьогодні трошечки відрізнятися, але метою залишається подолання стресу і дати вам можливість трошечки почуватися краще. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи хтось від минулого тижня ще раз пробував в домашніх умовах спробувати ту техніку, яку ми вивчали минулого разу? Якось підніміть ручку, поставте смайлик. Да, прошу відреагувати смайликом або лайком. Хто пробував? Є багато нових. Нам пишуть, що є нові дітки, які ще не були. Ніка пробувала. Богдан. Супер. Отже, ми пропрацьовували минулого разу техніку «Одна лінія, одна проблема». Сьогодні ми попрацюємо трошечки з іншою технікою. Ця техніка більш розповсюджена. Ну, вона полягає в тому, що ви можете пропрацювати одноразово не одну проблему і пропрацювати її в більш довільній формі, ніж було минулого разу. Тобто, в чому полягає сьогоднішня техніка? Минулого разу ми одною лінією мали подумати і зобразити свою проблему. Тобто, це виглядало якось приблизно ось так. Сьогодні в нас буде трошечки інший спосіб зображення нашої проблеми. Ми маємо з вами зараз сконцентруватися на тому, що нас турбує, так як і минулого разу. Подумайте, можливо, у вас за сьогодні або за минулі дні були якісь негативні ситуації, можливо, якийсь стрес тощо. Ніка, ми тебе слухаємо. Підняла ручку. А що таке нейрографіка? Я просто, якщо був ще один урок по этому уроку, то я тоді на нього не попала, тому що я так. Гаразд, тоді я ще зупинюся хвилинку на пояснення, що таке нейрографіка. Нейрографіка – це метод арт-терапії, який допомагає людям самостійно подолати якісь стреси, якісь проблеми, покращити свій психологічно-емоційний стан. У нас зараз не дуже простий час, ми всі маємо якісь неприємності, а живемо в час, коли цих неприємностей набагато більше, ніж ми можемо собі подумати, тому ми працюємо в техніці нейрографіка і таким чином пробуємо розслабитися та подолати якось свої проблеми. Я думаю, що якщо когось не було на минулому уроці, це не буде мати сильного значення, тому що я знову покроково поясню, що ми робимо, хоч більшість дій буде повторятися з минулого разу, але все рівно. Отже, першим нашим кроком є подумати над тим, що нас турбує. Наприклад, у вас були якісь негативні ситуації, якісь конфлікти тощо. Ви буквально півхвилинки думаєте і починаєте зображувати. Зображуйте сьогодні ви в довільній формі, тобто яка різниця між минулою технікою і сьогоднішньою. Минулого разу ви зображували все одною лінією, зараз ви можете переривати лінію, ви можете малювати то, що вважаєте, ну, так, як ви собі це бачите. Наприклад, це може бути якось так, так, так.
Потім ви собі можете так. І в такому плані ви продумаєте проблему, що у вас склалося в житті, і зображуєте її в довільній формі, у будь-якій формі. Вона може виглядати у вас любими фігурами тощо. Ви можете відривати сьогодні не одною лінією. Якщо на самому початку є питання, задавайте, щоб потім не зайшли вже далі, а завдання не зрозуміло. Ліза. А скажіть, а в цей час треба, коли ми малюємо, треба саме думати про цю проблему, да? Так, так. Ви коли малюєте, ви думаєте про те, що з вами сталося. Саме твій? Я не розумію само завдання. У мене не було на прошлому році, ну, проти заняття. Я повторила заняття. Повторила завдання сьогодні і повторю тобі його зараз ще раз. Ти думаєш про проблему і малюєш її так, як ти бачиш. Тобто я в своєму випадку зображую її якимись лініями, якимись кругами, трикутниками тощо. Як ти собі її бачиш, що ти відчуваєш, коли просто водиш ручкою по листочку? Що ти відчуваєш в той момент, то ти її малюєш. Головне, прислухайтесь до себе, не спішіть нікуди. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, буває такий стан, коли ти про щось думаєш або з кимось спілкуєшся по телефону і довільно щось починаєш малювати. Це такий самий стан, так? Так, це якраз той момент, коли ти підсвідомо вже починаєш в тебе проявляти проблему, так. Так, промальовувати свою проблему. Інколи, коли дуже нудна пара, ну, або урок, часто ми, ну, особисто я за собою спостерігала оце малювання, потім ми розуміємо, що це стається від перенапруги. Тобто, коли у вас якась перенапруга, і ви малюєте, і насправді це не є так погано, як, ми, ну, як нам здається на перший погляд, тому що в малюнку, коли ви малюєте під час якоїсь розмови і ви відчуваєте напругу, ви можете таким чином трошечки покращити свій емоційний стан, що потім позитивно може вплинути на ваше подальше спілкування чи на ваш подальший день, тому що якщо ви будете сконцентровуватись на якихось таких негативних моментах, ви їх не будете ніяк пропрацьовувати ніякоюсь технікою у своїй голові, тобто десь на емоційному, на розмовному етапі, ви не пропрацюєте їх там, наприклад, нейрографікою, воно буде скупчуватись і ну, від того з'являються якісь психологічні травми, психологічні хвороби, депресії тощо. Зрозуміло. Дякую. Хто буде готовий, плюс-мінус, можете піднімати рук. Але не спішіть, у нас є час. Все буде добре, так. Юра готовий. Супер. Зачекаємо ще трішки, чи дамо слово Юрію? Зачекаємо трішки. Так.
Так, Поліна готова, ще одна Поліна готова, супер. Я ще раз нагадаю, ми зможемо спілкуватися і демонструвати свої роботи, в кого вімкнене відео. Будь ласка, вмикайте камери, так зручніше працювати. Дякую. Ну, вже багато дуже рук піднято, багато хто вже. Розгляньте те, що у вас вийшло, і подивіться, яку з трьох фігур ви найчастіше бачите. Чи це коло, чи це трикутник, і чи це квадрат? Отже, якщо ви найчастіше бачите в своєму малюнку коло, значить ваш психоемоційний стан є набагато, ну, задовільніший, ніж може бути, тому що коло – це злагодженість і спокій. Якщо ви бачите багато трикутників, у вашому житті явно є якийсь конфлікт, якесь непорозуміння, яке, ну, не дає вам спокою. І квадрат – це, ну, коли ви бачите багато квадратів на малюнку, це про стабільність, але, ну, стабільність, в, ну, вона може трактуватися як добре, так і погано. Тобто стабільно, во все стабільно добре, во все стабільно погано. Гаразд. Я бачу, що ви в камеру бачили, що ви більше вже справилися з першим завданням. Наступним нашим завданням, тобто етапом, є згладжування кутів. Я вам нагадую, що коли ми згладжуємо кути, зараз я покажу, як ми це робимо, ми продумаємо, як ми можемо в позитивне русло перенести цю проблему, як вона може позитивно вирішитись. Наприклад, як ви, якщо ваша проблема полягає у поганій оцінці, то як ви її можете виправити, як може все статися добре? Тобто, коли ви бачите, наприклад, кут, тут чітко у мене видно кут, ви його починаєте згладжувати, тобто робити його більш заокругленим, так би його не було. Можете коло, просто та, працюєте так, щоб у вас не було таких чітких гострих кутів. І так по всьому малюнку шукаєте такі моменти. Чи зрозуміле завдання? Я думаю, якщо немає піднятих рук, то всім все зрозуміло. Тобто ви продумаєте, як ви вирішуєте свою проблему, і що у вас після цього все добре. Обов'язково налаштовуватись на позитивне русло і таким чином згладжуєте кути під час того. Тобто всі кути ви робите більш заокругленими. Маша, прошу, є питання. Я не розумію, що це було за об'яснення. Яке саме? Ви коли там розказуєте... Ти не розумієш на українському язикі, або ти в принципі не поняла? Я не поняла в том, что про что вы говорили, там про прямоугольники и что нужно там было сделать в нем. Острые углы, там, где у тебя на рисунке острый угол, ты сделаешь так, чтобы он не был острым, зарисовываешь. Все, поняла. Спасибо огромное, что вы мне подсказали. Я просто ничего не поняла. Гаразд, добре, я буду стараться дублювати двома мовами. Гаразд. Тобто, згладжуєте і під час цього продумайте, як ваша ситуація, тобто заспокоюйте себе.
До нас приєдналася Анфіса. Анфіса, якщо ти розумієш, що ми робимо, то приєднуйся до нас. Якщо ні, піднімай ручку, ми тобі пояснимо. Що таке нейрографіка? Отже, для тих, хто зараз працює, для тих, хто приєднався. Нейрографіка – це метод подолання стресу за допомогою малюнка. Це метод арт-терапії. Що ми зараз робимо? Ми продумуємо свою проблему, довільно малюємо кілька фігур. Це може бути, наприклад, коло, квадрат, трикутник, лінії тощо. Вони не обов'язково повинні бути якимось ідеальними, відмальованими від чогось. Ми малюємо все від руки. Ми продумаємо проблему, малюємо малюнок. Потім, коли ми, ну, у нас вийшов плюс-мінус якийсь малюнок, ми починаємо шукати гострі кути і згладжувати їх ось таким ось чином. Тобто, щоб гострих кутів у нас не було. І під час того, як ми згладжуємо гострі кути, ми придумуємо, як наша проблема переходить в позитивне русло і як наша проблема... стає... Ну, такою складною, так, вирішується. Гаразд. Я думаю, що ми ще хвилинку-дві почекаємо на решту, бо бачу, що є вже готові. Так, бачу, 4 ручки підняті. Супер. Єгор, піднята рука. Прошу вмикнути відео, щоб ми могли з вами поспілкуватися. Дуже дякую. Скільки в нас піднятих ручок? Уже 6. Уже 6. Так, готові відповідати, показувати свою роботу. Сім, вісім. Гаразд. Отже, коли в нас згладжені кути, можете поділитися, як у вас вийшло? Давайте, мабуть, по черзі, да, тому що я думаю, що всі хочуть. Єгор, прошу. Я ось таке зробив. Добре.
Непогано. Супер. То ще хочу поділитися. Показуйте нам камеру, ми всіх бачимо. Поліна. Так, бачу Поліна Бабич. Бачу Леру. Супер. Бачу Машу. Бачу ще одну Поліну Молодець. Бачу Лізу. Бачу Марічку Біляченко. Бачу Машу. Супер. Молодці. Бачу Юру. Супер. Бачу усіх. Вийшло гаразд. Отже, якщо так, то ми переходимо до наступного. Наступне нашим таким етапом є випущення проблеми за межі, ну, тобто за межі нашої душі і за межі височка в нашому малюнку. Тобто, ви зараз будете примальовувати ще певні лінії до нашого малюнка, ви маєте уявити, що ваша проблема від вас йде. Вона виходить на весь світ, тобто вона не стосується тільки вас, і ви не замкнуті в своїй проблемі. Тобто, і ви маєте зробити так, щоб, наприклад, у вас не було, тобто, щоб ваш малюнок не закінчувався десь будь-де, він має у всіх кутах, у всіх таких якихось місцях виходити назовні, тобто бути за межами листочка, таким чином, як я приблизно показую вам. Тобто він не має в ніякому місці завершитись, тобто, наприклад, якось тут, то він мусить десь вийти за межі листочка. Таким чином ви відпускаєте свої якісь негативні емоції на волю. Так, Юра. Так, Юра молодець. Поліна Бабич, супер. Супер, ви дуже добре розумієте, що ви маєте робити. Маша, бачу, молодець. Єгор. Добре. Добре, молодці. Супер. Супер. Бачу Софійка Беленді, молодець. Богдан, бачу, молодець. Супер. Богдан, бачу. Добре. Марія Біляченко, бачу. Поліна, бачу. Ліза, бачу. Валерія, бачу. Супер. Юр, у тебе запитання, так? Піднята рука. Ні? Він готовий. Добре. Молодці, Лєра, бачу. Супер. Більшість справилась. Отже, ми переходимо до ще одного етапу. Зараз вашим етапом було те, як і минулого разу, знайти кілька фігур, які ви бачите чітко. Наприклад, от мене тут чітко виділено коло, тут мене виділено кілька кіл. І ви маєте ці фігури навести більш жирніше, тобто так, щоб вони виділялися. Тобто, якщо я бачу тут коло в себе, то я його роблю наскільки жирним, щоб воно зразу мені кидалося в очі. Тобто, якщо я беру тільки цей малюнок, то я роблю так, щоб ось це коло, я тут ще одне коло бачу, щоб воно мені дуже сильно кидалося в очі.
Так, Юра, бачу. Добре, супер. Так. Айфон Валерія. Бачу. Супер, добре. Поліна, бачу, добре, супер. Лєра, бачу, молодець. Маша, супер. Маші таке велике, гарне коло вийшло, супер. Ліза, так, бачимо. Ліза, так. Бачимо Лізу, супер. Лєра, бачу, добре. Бачимо Лєру, супер. Діана, бачу, супер. Добре. До нас приєдналася Анна. Анна, ми вже майже більше половини заняття пройшли. Тому, якщо ти зрозумієш, що ми робимо, приєднуйся. Я дам теоретичне пояснення, але не впевнена, що ти покроково зрозумієш. Отже, ми сьогодні пропрацьовуємо ще одну методику нейрографіки для того, щоб подолати стрес. Нам необхідно намалювати кілька фігур від руки, не від лінійки, які асоціюються в тебе з твоєю проблемою. Потім, якщо в цих фігурах є якісь кути, ми їх згладжуємо ось таким ось способом. У мене ще тут залишився один кут, тобто, щоб він не був таким гострим, і він не кидався в очі, як гострий кут. Далі ми виносимо свою проблему за межі листочка, тобто, щоб малюнок не завершував десь посередині, ми його завжди ось такими лініями виносимо. Далі на даному етапі ми шукаємо фігури, які у нашому малюнку більш такі виражені. Наприклад, в мене тут було виражено коло, я його робила жирніше. Наприклад, я бачу тут ще одне коло, я можу його зробити ось таким ось жирніше. Це якщо було дуже коротко і дуже теоретично. Окей, хто готовий, піднімає ручки. Так. Валерія, Поліна, бачили ми. Супер. Лєра, Ліза. Супер. Так, 5 піднятих ручок. Супер. Сім піднятих ручок, добре. Чекаємо ще трошечки. І переходимо до розфарбовування. Вісім піднятих ручок, супер. Супер, супер. Супер, супер, супер. Вісім. Супер, супер. Окей.
9 піднятих ручок, я думаю, що це добре половина. Отже, слухаємо наступні інструкції. Зараз ми переходимо до такого моменту розфарбовування нашого малюнку, нашої картини, і нам необхідно взяти колір, який у вас асоціюється з якимось теплом, з якимось таким щастям, можливо, навіть ваш улюблений колір. І в першу чергу яскравим кольором зафарбувати ті моменти, які ми виділяли. Наприклад, я виділяла коло. Зараз я зроблю якийсь інший колір. Значить, я виділяла оце коло, наприклад, то я його зафарбовую, наприклад, синім. Тут я також виділяла коло, я його також розфарбовую синім. Тобто, в першу чергу ми яскравим кольором зафарбовуємо. Ми ті моменти, ті фігурки, які ми виділяли. Головне, щоб колір насправді асоціювався у вас з якимось добром, теплом. Так, Юра, добре. Бачу Юрину ручку. Супер. Супер, Діана готова. Супер, супер, супер. Ліза готова. Валерія готова. Поліна готова, супер, 7 піднятих ручок. Супер, чекаємо ще буквально хвилинку і продовжуємо. Окей, 9 піднятих ручок, ми продовжуємо далі. Далі ви виберіть собі буквально 3 кольори ще. Кольори трошечки менш яскраві, ніж попередній, але кольори також у вас мають асоціюватися з чимось добре. Тобто чорний, темно-коричневий не варто брати, але можливо і вони добре, з чимось добре асоціюються, але ну, краще їх не вибирати. Наприклад, візьміть кольори, які, на вашу думку, найбільше поєднуються з тим кольором, який ви вже вибрали. І по бажанню, і як ви бачите, розфарбуйте решту свого малюнка. Наприклад, ви можете декілька частин зробити підряд одного кольору, можете взагалі зробити так, щоб ваші ну, частини, ніде кольори ну, не ну, тобто, щоб підряд два кольори не було, можете... Не зливалися, так. Так, не зустрічалися.
це вже по вашому такому бажанню і по вашому баченню. Я вас не зрозуміла. Тобто зараз ми домальовуємо, дорозмальовуємо наш листочок. Ми маємо, крім улюбленого кольору, вибрати ще 3-4 кольори, які найбільш, на твою думку, підходять, ну, які найбільше приносять тобі щастя, і які найбільш підходять до того кольору, який ти вибрала, і розфарбувати всі решта детальки і всі решта частинки твого малюнку. В довільній формі, так? В довільній формі, так, як ви бачите та відчуваєте. Ви можете навіть деякі частинки залишити нерозфарбованими, тобто білими. Це я збув сити руку. У мене було питання щодо чи можна залишити білим, але ви вже відповіли на нього. Так, можеш декілька частин, які ти хочеш, залишити білими. Наприклад, я дуже дрібні деталі або якісь середині тверські залишу білими. Ліза, ти готова? Таня, добре, дай вмикаю мікрофон. Це, скажіть, тобто нам треба намагатися зробити з нашої картинки вже добру, так? Так, тобто воно має тобі приносити вже якусь радість. Тобто воно тобі має подобатися по кольорах, воно тобі має подобатися по фігурах. Тобто, ну і бажано би вже на ній не було дуже багато гострих кутів. Так, Ліза готова, супер. Маша. Маша готова, так? Добре. Гаразд, дівчата, хто готовий? Розкажіть, будь ласка, що ви чи відчули ви якісь зміни, коли ви малювали, і чи подобається вам кінцевий результат вашого малюнка? Давайте почнемо з Лізи, прошу. Ліза. Да. Ну да, я відчула зміни, тому що раніше моя картина була, ну, сіра, така сумна, а тепер вона більш весела. Я її поміняла. Ось так я її змінила. Тепер це ніяка не свалка. Супер. Супер, супер, супер. Маша, прошу тебе. Я почувствовала, у мене був страх темноти, но мені
брат сделал так, чтобы я перестала. Я нарисовала, было страшно. После того, когда я разукрашивала, я поняла, это смешно, и стало не настолько уж и страшно. Супер. Полина. Я також почув зміни, тому що тоді вона була не гарна, а зараз гарна. Супер, добре. Лера. У мене також це спочатку була картина більш сумна, а зараз більш весела, поки я малювала, то вона стала більш весела і. Так, супер. Поліна. Мені було дуже страшно, коли мені дуже сни погані снилися. А зараз мені просто малюнок прикольний і більше якось не боюся цих снів. Добре, супер. Хто ще готовий в нас? Богдан, Марія, Діана, готові поділитися своїми враженнями? Діан, прошу. Ну, мені зараз стало яскраво. Малюнок. Спокійніше, так? Так. Добре. Беленді, Софія. Ну, я ще не домалювала. Ну, вже відчуваю багато спокою, як стрес, якось відходить. Ось, значить, як було і не було. Супер. Анфіс, чи зможеш ти поділитися своїми враженнями? Я ще не домалювала, але мені поки що подобається, що я роблю. Добре. Анфіса у нас пізніше зайшла. Гаразд. Чи всі вже поділилися своїми враженнями? Марійка? Я ще домальовую. Про свої враження розкажи, в процесі малювання, що відчуваєш? Я відчуваю полегшення на душі, що всі оці сварки, оце все, те, що кричать один на одного, то це все уходить в небеса, і воно залишає мене. Супер. Є в нас ще хтось? Ліза, можливо, ти? Ліза Горська. Не готова. Єгор. Єгор, поділишся з нами враженнями своїми. Хоч поділитися. Моє враження, що є всі сварки тепер перетворилися на звичайні стосунки, на звичайні емоції. Okay. Що всі сварки перетворилися, лягли на бумагу і стали гарним малюнком, так? Так. Да. Гаразд, супер. Хто в нас ще залишився? Богдан. Сейчас. Вот. Вот. Так, ти ще в процесі, так? Да. Домальовуєш. А що відчував, коли працював? Ну, я ж не допрацював тут, просто я тут, ну, відчувався тут дуже гарно. Добре, допрацюю. Гаразд. Хто ще не говорив?
Ніка. Ніка, чи можеш поділитися своїми враженнями, відчуттями? І Матвія запитаємо. Матвій, прошу тебе. Ну, наразі всі поділилися своїми емоціями. Отже, я дуже вас запрошую поділитися своїми роботами в коментарях. І для того, щоб у вас було більше такої мотивації зробити це, то ті, хто поділилися своїми роботами в коментарях до допису, ну, тобто в Телеграмі, так як ви це робите зазвичай, і залишить свій нік Інстаграм. З тих робіт я змонтую коротке відео і закину свій Інстаграм, і обов'язково, хто залишить свій нік, того я позначу. Це такий для вас мотиваційний бонус для того, щоб ділитися з нами своїми здобутками і роботами. А на сьогодні у мене все. Чекаю вас на наступних своїх заняттях наступного тижня. Всім на сьогодні па-па. Так, завершуйте свої роботи, фотографуйте, надсилайте в телеграм-канал в коментарях до цього заняття. І зараз будуть доступні ваші мікрофончики, можете запитати та сказати дякую пані Людмилі. Дякую за урок, до побачення, гарного дня. До побачення. До побачення всім.